будь-який я, можеш ще прискочити, співаючи за правду. Може, ще у нас є учасники, у нас прийшли з Італії радості, або бажання когось з'явилося поділитися своєю піснею, або танцем чи роялі. Добре, дякую усім. Дякуємо усім учасникам, що трошки часу нам треба, щоб підвести і підбити піцу. Добро пожаловать!
президент фестивалю «Медго» і «Медійні України», представник польського «Медго» в Україні Людмила Пісковська. Дякуємо, і ми зараз будемо нагороджувати спочатку керівників. За особистий внесок у розвиток талановитих дітей та молоді, розкриття талантів, надання можливість проявити свою індивідуальність, за високий професіоналізм у роботі та вагомий внесок у розвиток і збереження національного мистецтва, нагороджується Тетяна Мисч. Якщо є, якщо немає, то, будь ласка, підходьте дітки, да? Учасники, учні Тетяна Мисч. Наталія Савченко. Немає. Чинко Єлизавета. Чинко Єлизавета. Я вас можу забирати, так? Автомонова Тетяна. Шевченко Валентина. Так, підходьте, забирайте, можете забирати. Шевченко Валентина, будь ласка. Швидкий Олег. Фонтова Руслана. Фонтова Руслана. Сокол Олена. Борицька Ірина. Ставнійчук Наталія. Немає. Дурина Тетяна. Якщо ви чуєте прізвище вам знайоме, можете підходити. Паніна Марина. Паніна Марина, прохожу. Має. Так, все. Добре. Що може хтось забув, або можете підійти до нас взяти. Так, добре. Так. Стасюк Марія. Морозов Роман. Литко Олександра. Литко Олександра. Юрій Інна. Інна Юрій. Все. Можливо, комусь не знайшлося цього, то ми випишемо обов'язково. Добре. Що ж, тепер переходимо до нагородження наших учасників. Ну що ж, ми нагороджуємо Little Stars. Мир над Україною, світло. Мир над Україною. Нагороджується Little Stars і отримують перше місце. Guys, так, за пісню світло в тобі. Перше місце. Little Stars. Отримайте, будь ласка, медалі. Дякуємо, Little Stars! Вони стали лауреатами першого ступеню. Перше місце! Вітаємо! Проводжаємо. Керівник Антонова Тетяна. Нагороджується
Білай Софі за пісню «Журавочка». І вона отримує перше місце. Та Білай Софі. Білай Софія отримує за пісню «Зелений гай» гран-при. Червінська Олена. Перше місце. Тріо, так. Тріо клуб Вікторія. Євгенія Костенко, Віра Павлюк, Ярослава Бойко. Отримують перше місце. Мария отримує гран-при.
дівчинка отримує перше місце. Добре, всі у нас ніколи не образили, ніколи не забули.
тепер оплески всім нашим учасникам, святкувати, почувати, обратися силу до нового тижня. Так само вдавайтесь у нас у Facebook та «Володіні до України», там є актуальні фестивалі в Польщі, Болгарії, Києві. Тому запрошуємо вас всіх на майбутні наші фестивалі, на різних наших площадках Києва і не тільки. От, що ж. Дякуємо. На цьому наш міжнародний фестиваль конкурсу «Талановиті діти України» завершено. Дякуємо всім. До нових зустрічей. Дякуємо. Дякуємо нашим фестивальним учасникам та дякуємо їм за їхню віру та добру співпрацю. Дуже всім. Дякуємо.